Доброго дня! Продовжуємо розгляд типових задач в темі перпендикулярність прямої площини. У нас є пряма АВ, і ми провели перпендикуляри АА1, ББ1 до деякої площини α. Довести, що коли прямі АВ і А1Б, яка утворилася паралельні, то чотирикутник у нас буде прямокутником. Ну, для початку доведемо, що це паралелограма. Оскільки АБ паралельно A1B1. Давайте доведемо, нам залишилось, що АА1 паралельно ББ1. Ми з вами формулювали теорему, що якщо дві прямі пара, перпендикулярні до деякої площини, то вони паралельні. ББ1 перпендикулярно до альфа, АА1 перпендикулярно до альфа, отже, вони паралельні. Отже, 1 Б1Б за означенням паралелограм. Ну, ми знаємо, що ББ1 перпендикулярно до альфа, А отже ну, перпендикулярно до будь-якої прямої, будь прямої в цій площині. А отже тут 90 градусів. Якщо в паралелограмі, є 90 градусів, це прямокутник. Довели. Наступна задачка. Через точки P і Q прямої PQ проведені прямі PP1 QQ1 до площини альфа. Знайти утворений відрізок P1 Q1. Якщо нам відомо, що PQ початковий відрізок був 15, PP1 це 21,5. І тут 33,5 відрізок QQ1. Ну, зразу що відмічаємо, оскільки PP1 перпендикулярно до альфа, то воно перпендикулярно й до прямої P1Q, яка лежить в альфа. Аналогічно тут. Дані прямі паралельні, в нас виходить. Повернути набик, звично вам з планіметрії прямокутна трапеція. І треба знайти її меншу бічну сторону, якщо відомо більша бічна сторона і основи. Ну, пригадуємо, як ми це робимо. Ми проводимо висоту в ній, або просто насправді проводимо через точку P паралельно до P1, Q1, поставимо тут точку Т. Чим нам це зручно? Тому що тоді ми з вами отримаємо прямокутний трикутничок PQT. В якому ми знаємо гіпотенузу PQ це 15. І можемо знайти катет QT. Це 33,5 мінус 21,5. Тобто ми з вами отримаємо 12. І ПТ це невідомо, що нам треба знайти. Ну, застосуємо, що з вами? застосуємо теорему Піфагора. Катет. Це буде корінь квадратний з гіпотенуза в квадраті. Мінус другий катет в квадраті. Розписуємо через різницю квадратів, отримаємо 15 мінус 12, помножити на 15 плюс 12. Ця дужка 3, ця дужка 27, вдобутку 81, тобто корінь з 81 це 9. І ми можемо записати тоді, що шуканий нами відрізок P1, Q1, буде 9. Розглянемо рівносторонний трикутник АВС. О, це його центр. І ми проведемо МО перпендикулярно до площини АВС. Нам треба знайти кут МАО. Якщо ми знаємо довжину сторони це 9 і довжину перпендикуляра – це 3 Для початку давайте знайдемо ОА. Що це таке? Це радіус кола описаного навколо трикутника АБЦ. Оскільки АБЦ в нас рівносторонній. То ми з вами можемо згадати, що радіус кола описаного навколо е, рівностороннього трикутника це корінь з трьох. розділити на 3. від сторони, тобто від БЦ. Підставляємо, отримаємо 3 корінь з трьох. Тобто ОА. Це 3 корінь з 3. Можна одразу шукати тангенс або котангенс кута ОАМ і дивитися таблички. Або ми зробимо так: тут 3, тут 3 корінь з 3. Тобто АМ за теоремою Піфагора буде 6. Отже, катет напроти кута дорівнює половині гіпотенузи, отже, кут шуканий дорівнює 30 градусів. Точка М рівновіддалена від вершин трикутника АБЦ. Тобто ці відстані відрізки рівні. МО перпендикулярно до площини трикутника. Довести, що О центр кола описаного навколо трикутника. Треба довести тоді, що ОБ, дорівнює ОА і дорівнює ОС, наприклад, да, оскільки точка рівновіддалена від вершин трикутника, це і є центр описаного кола навколо трикутника. Ну, що ми можемо відмітити? Ми можемо відмітити МО. Вона спільна для трикутника МОБ, МОА і МОЦ. В цих трикутниках є ще рівні сторони за умовою. Залишився третій елемент для того, щоб довести рівність трикутників. Ну, Пригадуємо, що МО перпендикулярно до площини основи, а отже, перпендикулярно всім прямим, які лежать в цій площині. Отримуємо, що це прямокутні трикутники, і за гіпотенузою кати там вони рівні. А отже, ОБ дорівнює ОА дорівнює О точка О рівновіддалена від вершин трикутника, ми довели, що це центр описаного кола. Можна зробити навіть більше узагальнення. Що якщо точка рівновіддалена від вершинного кутника довільного, то перпендикуляр, який проходить через неї, попаде в центр кола, описаного навколо даного. Многокутника. Дійсно, ми бачимо, от ми, наприклад, взяли п'ятикутник А, Б, С, ДЕ. І ми бачимо, що тоді ми так само можемо створити прямокутні трикутники, наприклад, МОА, МОБ, МОЦ. Ну, З'єднавши з вершинками. МО буде перпендикулярно до кожного з відрізків ОА, ОБ, ОЦ і так далі, оскільки нам перпендикулярно до площини. Тобто всі ці трикутники будуть прямокутні. Крім того. У нас завжди буде спільна МО. І якщо ми кажемо, що МС дорівнює МД дорівнює МЄ, то ми отримаємо третій елемент і кажемо, що трикутники рівні. Отже, точка О стає рівновіддаленою від вершин многокутника. тобто є центром описаного кола. Ну, Насправді, звідси можна зробити ще декілька а, висновків. Якщо можна сказати, що М рівно віддалено від вершинного многокутника, то значить цей многокутник можна. Вписати в коло. Крім того, можна сказати так: якщо в нас є деякий многокутник а, Б, С, Д, є, да? І відомо, що якщо описати коло навколо нього, то О це буде його центр. Так? То, якщо ми через точку О проведемо перпендикулярну пряму до площини многокутника і візьмемо довільну точку на ній М, то ця точка буде рівно віддалена від його вершин. Да, в інший бік. Ну, доводитись, воно буде так само, крім того, тільки останній крок у нас був який. Ми казали, що МД дорівнює МЕ, а тут ми скажемо, що ОС дорівнює ОД дорівнює ОА і ОБ. Ну і тоді два, наші трикутнички, ті самі, будуть рівні не за гіпотенузою катетом, а за двома катетами. А звідси ми візьмемо рівність гіпотенуз, тобто від різків МД, МЦ, МБ, і виходить. Те, що й треба. Тобто підсумуємо, що в нас є тепер рівносильні дві умови. Що точка М рівно віддалена від вершинного кутника, і що точка М перпендикуляр через точку М попадає в центр кола описаного навколо многокутника. В задачках це. Точка К рівно віддалена від вершин паралограми АБЦД. Доведіть, що АБЦД прямокутник. Якщо точка К рівно віддалена від вершин паралелограма АБЦД, то провівши перпендикуляр, ми попадаємо в центр кола описаного навколо паралелограма АБЦД. Ну, а ми знаємо, що для того, щоб навколо паралелограма можна було описати коло, треба, щоб він був прямокутником. Для того, щоб сума протилежних кутів була 180. Отже, виходить, що ABCD – прямокутник. С позначимо тут рівні від вершин квадрата АБЦД. І знайти кут ASC, якщо відомо, що СА дорівнює АБ. Тобто. А Б дорівня А, у нас виходить всі ці, ці відрізки рівні. Ну, на перше, що ми звертаємо увагу, що якщо С рівно віддалено від Д, то коли ми проведемо перпендикулярну пряму до площини Д, вона попаде в центр описаного кола. В даному випадку центр описаного кола це в нас що? Це в нас точка перетину діагонали. І тепер розглянемо трикутник ASC. Він в нас. Рівнобедрений, правильно? Правильно. Якщо ми скажемо, що тут А сторона, то тут також буде А, і тут буде А. правильно? А С. Це в нас що? діагональ квадрата. Це вона дорівнює корінь з двох А. І виходить трикутник С. Він у нас рівнобедрений, і для нього буде виконуватись теорема Піфагора. Тобто, виходить, що тут у нас. Прямий кут, тобто шуканий кут дорівнює 90 градусів. Через вершину B квадрата ABCD проведена пряма BM. Нам відомо, що тут у нас прямі кути. Відомо, що MB дорівнює M, а B дорівнює N. Знайти відстані точки M до вершин квадрат. Ну, дивіться, якщо це квадрат, то BC в нас теж N. Отже, МС відстань до точки С, це в нас корінь квадратний з m квадрат плюс n квадрат за теоремо Піфагора. Аналогічно у нас виходить тут так само корінь квадратний з m квадрат плюс Н квадрат. Оскільки mb перпендикулярно до площини ABCD. А дійсно, чого воно перпендикулярно в умові ж не сказано. Насправді сказано, оскільки ми вказали, що два кути по 90 градусів, виходить, що МБ перпендикулярно до двох прямих, які лежать в площині квадрата і перетинаються, а отже, за ознакою воно перпендикулярно до всієї площини. Є різні способи далі шукати МД. Наприклад, можна було б сказати, що тут прямий кут, да? знайти БД і за теоремою Піфагора знайти МД. Можна зробити інакше. Ми з вами на минулому році доводили, що якщо це прямокутник або квадрат, навіть більше то, оскільки тут прямий кут, то ДЦ буде перпендикулярно до грані БМЦ да? до цієї площини. Ну, а отже, трикутник МЦД теж прямокутний, ми знаємо його сторону МЦ, знаємо сторону CD, це N, ну і тоді шукане md як гіпотенуза буде дорівнювати корінь квадратний з m2 плюс n квадрат плюс n2. Я зразу зведу і запишу відповіді m2 плюс 2n квадрат. Тобто в нас дві однакові корінь з m2 плюс n2 і m2 плюс 2n квадрат. Ми з вами розглянули основні типи задач. На наступному уроці ми з вами ще розглянемо, як доводити перпендикулярність прямих, спираючись на перпендикулярність прямої і площини. Дякую за увагу до зустрічі!